Антикварні монети, годинники та предмети культу, серед яких і дерев'яна ікона Божої Матері. На Миколаївщині СБУ попередила контрабандне вивезення за кордон історичних цінностей. Правоохоронці встановили, що мешканець обласного центру підшукував колекціонерів з європейських країн. Він розмістив оголошення щодо продажу раритетів на різноманітних аукціонах у мережі інтернет. Згідно висновків експерта, ікона виконана у техніці олійного живопису на межі 19-20 століття. Нині слідчі СБУ оголосили ділку про підозру. Триває досудове слідство. Ця людина, скажімо так, заробляла собі на життя тим, що на місцевому рівні у південних регіонах України, на різноманітних ринках, в інших місцях купувала ікони та інші предмети старовини і збувала їх за кордон.